Вітаю, друзі! Нарешті у світі відбулось щось таке, про що можна предметно поговорити і розібрати. Це і вибори в Молдові, це і саміт БРІКС на болотах, це і приїзд Ллойда Остіна в Україну, ну і більше інформації, що стосується північнокорейських солдатів на цій війні, причини, наслідки. Це все. Будемо про це зараз з вами говорити. Та перед тим зроблю невеликий анонс. Зараз ви бачите на своєму екрані QR-код, і він тут не просто так. Для 37-ї бригади морської піхоти, в якій служить мій рідний брат, що пішов добровольцем на цю війну з перших днів повномасштабного вторгнення, потрібні засоби радіоелектронної боротьби. Я відкрив великий збір на 310 тисяч гривень. Сума дійсно серйозна, і без вас мені ніяк не впоратись. Тому закликаю вас донатити на цей збір. Хлопці зараз перебувають на Вугледарському напрямку. І думаю, зайвий раз говорити про те, наскільки там гаряче, не варто. FPV-дронів просто тьма. І ці засоби радіоелектронної боротьби, вони мають допомогти. В першу чергу скажу таке. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, маленький є тільки мозок у Миколи Тищенка. Тому гривня, дві, немає значення, вони в сумі дають величезний результат. Всім наперед дякую, і ми починаємо. Отже, перший тур виборів в Молдові завершився, в тому числі і завершився референдум стосовно євроінтеграційного шляху країни щодо приєднання Молдови до Європейського Союзу. Зі скрипом, звісно, але більшість проголосувала за те, щоб цей шлях, власне, продовжувався. І Майя Санду хоч в першому турі не перемогла, але набрала там 46 плюс-мінус відсотків, вийде в другий тур і швидше за все, там, якщо не трапиться якогось ексцесу, вона переможе. Я думаю, з цим має бути все нормально. Не поділяю загального скепсису, який панує серед багатьох експертів, але адже я вважаю, що в цій битві між Давидом і Голіафом, де Давид – це Молдова і Голіаф – це Російська Федерація, Молдова все ж таки перемогла. Давайте говорити про такі конкретні речі. Там населення трохи більше 2,5 мільйонів. Ну, точно до 3 мільйонів. Це менше, ніж проживає в Києві. Маючи всі ресурси, які є у Російської Федерації, маючи агентів впливу, гроші, це все, повпливати на вибори, ну це ж історія нескладна насправді. І там дійсно було дуже багато фальсифікацій, інформаційних маніпуляцій, вкидів, цих інтриг від проросійських політиків. І не дивлячись на все це, Молдова вистояла, вони проголосували за цей євроінтеграційний шлях. Майя Санду швидше за все в другому турі виборів переможе. Тому для мене ця історія більше зі знаком плюс. Бо, повторюсь, Росія дуже активно по Молдові працювала. І те, що вони вміють робити найкраще, це використовувати цей старий, але перевірений метод «розділяй і володарюй». Вони дуже сильно розділили суспільство в країні, цим вдалося зробити. Але, тим не менш, перемогу здобути вони не змогли тут і зараз. Тому я дивлюсь на це більш оптимістично. Хтось говорить про те, що а як, чому таке взагалі можливо, коли під боком йде війна в Україні, вони це все бачать. Війна в Україні триває з 2014 року. Нагадати вам, які відсотки ОПЗЖ взяла, зайшовши в Верховну Раду? Чи якими їх були рейтинги аж впритул до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Ну, давайте не будемо засуджувати наших сусідів, коли самі маємо такий негативний досвід, коли вже війна в нашій країні тривала, а не в сусідній. Знову ж таки, там багато скептицизму, що ми там будемо робити, ми маленька бідна країна, це може ще на нас гірше повпливати, складні реформи, перехідні етапи, це все зрозуміло, тут дешевий газ. Якщо навіть Німеччина
така вся велика і потужна дивиться на російську трубу і облизується, то ну що вже говорити про Молдову. Тому молодці. Майя Санду, так, до неї питань є багато, але знову ж таки проблем ціла купа, їх вирішити так, так просто неможливо, особливо коли тобі заважають з усіх боків. Другий момент, який хотів би обговорити, це приїзд Ллойда Остіна в Київ, керівника Пентагону. Тут у мене оптимізму значно менше. Загалом, у мене взагалі є дві думки з цього приводу. Не знаю, яка правдива точно, оскільки перша полягає в тому, що намагається Росію огородити від реальної інформації стосовно там і дозволів, і певної номенклатури озброєння, яка Україні продається. І таким чином виходять за цими всіми заявами про і те, що та навіщо ці всі ракети, краще там Україна нехай в безпілотники вкладається і так далі, і тому подібне. Із плюсів, то те, що можна сказати, Сполучені Штати Америки виділять $800 мільйонів, 800 мільйонів на розвиток українських безпілотних систем, на виробництво безпілотників. Дуже круто. Вау, оце супер. Тут плюсую. Взагалі жодного скепсису і негативу. Класно. Але разом з тим, загальна позиція Сполучених Штатів Америки виглядає якоюсь слабкою. Там ракети – це дорого, краще безпілотники. Вашу неньку, рідненьку, друзі, любі, друзі, 850 мільярдів на рік оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки. Яку, в якому місці для вас це дорого? Північна Корея, яка знаходиться під санкціями всю історію свого існування, може не тільки для себе виробляти ракети, а ще й Російській Федерації постачати. Іран, який понад 50 років знаходиться під санкціями, може і для себе виготовляти ракети, щоб сотнями запускати по Ізраїлю, і Росії продавати. Російська Федерація, яка знаходиться під санкціями, має можливість виробляти ракети і навіть нові розробки якісь. А Сполучені Штати Америки, найбагатша, найпотужніша країна світу з найбільшим оборонним бюджетом у світі, не може, бо їм дорого. Ну йоп. Тому, ну, візит Остіна, якщо все, що ми почули публічно, це все, то це дуже сильно засмучує. Це дуже сильно засмучує. Але все ж таки є сподівання, що дійсно рішення по далекобійності в тому числі вже ухвалено, і Російську Федерацію намагаються ввести в оману. Як це було з атакамсами, пам'ятаєте, Байден до останнього говорив no атакамс, nein. Не знаю, чому Байден говорить з німецьким акцентом, але тим не менше. А потім бах, і вони прилетіли, і росіяни такі, а в смислі, що це взагалі трапилось, як це відбулося. Тому якось так. Реакція змішана, але і конкретики насправді дуже мало. Щодо Кореї, також кілька моментів. Активізувалась значно Південна Корея, і це супер круто. Вони розвіддані передають, і от з'явилася інформація про те, що готові будуть направити своїх інструкторів, помічників в Україну, щоб топити північнокорейських полонених проводити, щоб десь ділитись досвідом і передавати його Україні, допомагати боротись і знову ж таки відстежувати, який досвід будуть здобувати північнокорейські військові. Тому що очевидно, що такий обмежений контингент, там 11-12 тисяч північнокорейців, вони не зроблять погоди на лінії фронту, але тим не менш вони здобудуть бойовий досвід, приїдуть назад, поділяться ним, підготовці Північної Кореї до відновлення війни з Південною, це буде значною перевагою. А війна, очевидно, буде поновлена, бо знову ж таки вона там не закінчилась, там тимчасове перемир'я триває весь цей час. Ну і Південна Корея може передати Україні наступальне озброєння, що також дуже круто. Південно-корейська оборонна сфера, вона космічна просто. Це те, до чого ми маємо прагнути. Співпраця з ними, це може стати для нас великим проривом. В цьому напрямку це може для нас стати
навіть плюсом. Більше переваг можемо здобути, ніж недоліків. Плюс, знову ж таки, є певна примарна надія, яка полягає в тому, що Західний світ нарешті перестане розглядати війну в Україні, конфлікт на Близькому Сході, конфлікт в Тихоокеанському регіоні, як розрізнені події, а почне підходити до цього систематично, розуміючи, що це все робота однієї осі зла. І боротись вже не просто з наслідками, а бити по першопричині. Але це буде потім. Поки що, звісно, ну, розчаровує позиція Сполучених Штатів Америки. Що тут казати? Коли говорить там речник Пентагону, Білого Дому, виходить, ну, нема доказів, ми можемо спростувати, нічого підтвердити. Ось купа доказів вже зараз шириться мережею. Південна Корея підтверджує, показує там і супутникові знімки і так далі. А Сполучені Штати Америки говорять, що ну, якщо Північна Корея відправить своїх військових в Україну, то це буде означати. Це буде означати, що між КНДР і Російською Федерацією є зближення в оборонній сфері. Хотів сказати, ми живемо, мені царапинки. А якщо дощик з неба буде капати, то земелька стане мокрою? Це от такого рівня у вас аналітика? Що стосується якогось там військового контингенту, я в це слабо вірю, я маю на увазі там з Європи чи я там звідки. І розмов поки що про це немає. Макрон, пам'ятаєте, говорив, дуже впевнено говорив. Але побачимо. Знову ж таки, не хочу наганяти якось негативу раніше, ніж потрібно. І БРІКС на фінал розпочався саміт БРІКС в Казані. На жаль, для нас він відбувається. І за заявою Росії має більше 30 країн долучитись, 26 на рівні очільників держав. Що, звісно, не дуже добре. Я не вважаю це катастрофою, але, в принципі, для суб'єктивації Путіна це великий плюс. Тому що довгий період часу, і ми, і ряд наших союзників говорили про те, що не можна там взагалі Путіна офіційно визнавати, потрібно говорити про те, що він узурпував владу, і останні вибори відбувалися з великими порушами і так далі, тому подібне. І він все ж таки на міжнародній арені певною мірою суб'єктивується. Із плюсів те, що там не буде Сілви, наприклад, який послизнувся і упав у ванні, виправдання чи ні, складно сказати, але історія може бути цілком реальна. Сам пару днів тому, чесно скажу, послизнувся і ледь не розбив голову об змішувач, тому, друзі, будьте дуже обережними, бачите, це може спіткати будь-кого, і політолога, звичайно, і президента цілої Бразилії. Вучить, чому не приїде на Росію, також офіційно там, що графік завантажений, зустрічі якісь, чи ще щось. Злі язики поговорюють, що боїться там десь мило в душі впустити, Бог його знає. Але от бачите, такий великий друг Путіна і не приїде. Із негативу це те, що, по ідеї, має бути Гутерреш, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Господи, прости, присутній там, і це мінус, безумовно, яка б там не була ця організація, але тим не менш, на саміт миру перший Гутерреш не приїхав, а на БРІКС, до Путіна, на Росію, саміт миру, який відбувався в Швейцарії, не приїхав, а на Росію до Путіна йде. Ну, тут у мене два варіанти, або тут є якась корупційна складова, або він ідіот. Іншої мотивації я просто не вбачаю, і ми маємо реагувати надзвичайно жорстко. Я бачив позицію МЗС України, як на мене, вона слабка, вона нерішуча. Я скептично ставлюсь до постійних порівнянь з Ізраїлем і розмов, що нам в цьому треба брати з них приклад. А от по питанню з Гутерешем, я переконаний, що потрібно брати приклад. Оголосити персоною нон-грате, реагувати агресивно на це. Засуджувати, тому що одне там справи окремих очільників держав Китаю, Туреччини, це може бути неприємно, але тим не менш. Але коли ти очільник Організації Об'єднаних Націй, це несе певну, накладає на тебе певну відповідальність. І тому ми маємо реагувати тут супер жорстко. В цілому, до перспектив збільшення впливу БРІКС я ставлюсь скептично.
Я не вбачаю, що у них є потенціал для якісного розширення зараз. Те, що Туреччина говорить про вступ в БРІКС потенційний, я думаю, що Ердоган блефує, щоб щось для себе виторгувати. Тому що він вже так робив неодноразово, і очевидних великих бенефітів для нього від цього не буде. Тому, мені здається, цієї історії не буде. Що стосується самого БРІКС, ну яка там може бути стійкість, коли дві головні економіки, Китай і Індія, вони фактично є конкурентами, Індія чекає моменту, щоб Китай підсидіти. Ну ця історія з часом схлопнеться і не здобуде такого великого впливу, як вони то собі уявляють, але тим не менш поки що це проблема. Ця проблема існує і з нею потрібно працювати. Поки, друзі, це все, про що я хотів з вами поговорити на цю мить. Нагадую про збір. Тут весь час, бачите, QR-код знаходиться. Можете по QR-коду зробити донат або за посиланням чи за номером картки. Всі реквізити в описі до цього відео є. Дякую, що додивилися його до кінця і не прощаємось.